Отже, на території Буковини 24 серпня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля, а вдень від 25 до 28 градусів із позначкою плюс. У Чернівцях 24 серпня мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі становитиме 14-17 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть 26-28 градусів вище нуля. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1995 році плюс 30, а мінімальна у 1976 плюс 7. Час сходу сонця 24 серпня 6 година 22 хвилини, а заходу 20:14. Тривалість світлового дня 13 годин 52 хвилини.